Біля одеських житлових будинків щодня лунає музика, працюють аніматори, а також діють розважальні зони для дітей. Праздники, посвященные Дню защиты детей, продолжаются. Вот мы сегодня находимся во дворе, где оказывается очень огромное количество детей. Не все могут приехать в Парк Победы, Парк Шевченко. А сегодня мы приехали сюда во двор. Я пришел, увидел, сразу первое, что попросили, ну, помочь отремонтировать эту площадку. Конечно, будем делать. У дворі житлового будинку на вулиці Армійській чути дитячий сміх. Безкоштовна солодка вата, батути, запальні ігри зацікавлюють також і жителів сусідніх будинків. Аніматори в костюмах мультперсонажів розважають головних гостей свята – дітей. Спочатку ми роздавали шарики, а потім ми пішли за вату. І зараз хочемо ще покататися на батутах попрыгати. Я тут живу, тут дуже добре. Праздник, мені подобається, сладка вода дуже вкусна. Свято припало до душі не лише маленьким одеситам, а й їхнім батькам. Ініціатива активного проведення часу разом з дітьми знайшла відгук у багатьох жителів комплексу «Армійський». Все дети счастливы. Хотим сказать, жители нашего комплекса, выразить благодарность Сергею Васильевичу за такой праздник, который предоставил нашим детям. Инициатива отличная, тем более, что прошел праздник, да, Всемирный день защиты детей, 1 июня. Я считаю, что как бы данный праздник, приуроченный к этому событию, очень к месту. Детям весело и интересно, родителям тоже, я думаю. Вместе с детьми понаблюдать за происходящим. Я думаю, что как бы такие мероприятия должны проводиться и дальше. А ось іще один двір, цього разу це проспект Шевченка. Побачивши безліч куль і батути, жителі почали збиратися на дитячому майданчику ще до початку свята. А коли увімкнулася музика, зібралися і гості, і жителі сусідніх дворів. Мені подружка розказала про праздники. На цьому праздник є аніматори, сладка вата, батут, різні розвлекательні програми. Мені дуже подобається. Я прийшла з того, що мені почали дзвонити. Ну, приходи сюди швидше, тут якийсь праздник. І я прийшла. А мені подобається, тому що тут аніматори є, безплатна сладка вата, і тут дуже весело. Я проживаю давно в цьому дворі, і тут вже мій внук. І ми дуже задоволені, що ви нам зробили такий праздник, діти. В этот двор приходят дети почти со всей улицы, и им это очень нравится. Мы очень, как родители, как дедушки, очень довольны. Спасибо большое, Сергею Кивалову. Свята тривають і в районі парку Шевченка на вулиці Маразлівській. Надо создавать все для того, чтобы дети улыбались, смеялись, веселились. И, наверное, они будут счастливы только тогда, когда мы будем к ним по-особому относиться хорошо. В любви ребенок растет очень хорошим, добрым и перспективным человеком. Дети – это наше будущее, и детям нужно уделять особое внимание. Что мы и делаем. Проведення свят для дітей планується не лише у дворах Одеси, але й в популярних громадських місцях, парках і скверах. Наприклад, 5 червня на Олександрівському проспекті навпроти гімназії номер 1 маленькі жителі Приморського району змогли разом із батьками приємно провести час. Увиділи об'явлення. Ну, от у мене двоє маленьких. Решили прийти, прийшли. Желательно, щоб таких праздників було побільше. По поводу, без поводу. Деткам нравится, все. Им тоже надо побегать, это повеселиться. Прыгаю на батуче, ем сладкую вату, и на лице рисуют узоры. И здесь есть подсядка. Такі заходи відбуватимуться протягом усього літа. Відтак, традиційні будні одеситів сповняться щирим дитячим сміхом.